Полудень в Україні. Огляньмо головні події першої половини дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Почнімо з зони АТО. Російські бойовики обстріляли українських військовиків із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку били з установки «Град». Випустили щонайменше 18 реактивних снарядів у районі Широкиного. Загалом за добу зафіксовано майже два десятки ворожих атак. Двох українських бійців поранено. Від початку доби на лінії розмежування обстрілів не було. Ближче до вечора ворог сконцентрував активність на Маріупольському напрямку. Бандити двічі били по наших укріпленнях поблизу Водяного із мінометів калібру 82 мм, гранатометів і стрілецької зброї. Внаслідок одного з таких обстрілів один український боєць отримав поранення. Їх там нет, але вони там єсть. Росія і надалі приховує факти загибелі своїх військовиків на сході України. За інформацією української розвідки, неподалік окупованої Горлівки на міні підірвалися троє російських диверсантів. Тіла кадрових військовиків перевдягнули в цивільне та залишили в лісосмузі неподалік лінії зіткнення. У такий спосіб, кажуть розвідники, окупаційне командування позбавляє сім'ї загиблих російських військовиків матеріальної допомоги. Додатковий призов на строкову службу до лав Національної гвардії розпочнуть уже цього місяця. Указ про це з'явився на сайті президента. Призуватимуть чоловіків віком від 20 до 27 років, які ще не проходили військову службу, не були засуджені і мають добре здоров'я. Скільки набиратимуть у Нацгвардію, поки що невідомо. Шестирічна дівчинка Сьома, жертва великого ДТП на Бориспільській кільцевій, померла сьогодні у лікарні. Про це повідомили в поліції Київської області. Напередодні, нагадаю, близько 9-ї вечора внаслідок зіткнення ВАЗа та Опеля загинули шестеро людей. Правила дорожнього руху порушив водій «Жигулів». Він хотів обігнати фуру і виїхав на зустрічну смугу, зазначили в Нацполіції. Одна людина загинула, п'ятеро постраждали через буреві у Херсонській та Миколаївській областях. У Лазурному потужний вітер перекинув вантажівку, у кабіні якої перебували двоє дітей. Зараз вони в лікарні, а жінка, яка стояла поруч, загинула. Загалом негода наробила лиха у Миколаївській, Одеській, Вінницькій, Кіровоградській та Київській областях. Без світла там зараз перебувають 93 населені пункти. На Прикарпатті гірські рятувальники протестують проти реорганізації їхньої пошуково-рятувальної частини. Люди впевнені, насправді під цим приводом обласне керівництво ДСНС задумало просто ліквідувати підрозділ. Чи справді це і хто тепер буде рятувати в горах туристів, з'ясовували наші кореспонденти. Василь Кобилюк рятує людей в горах вже більше 20 років. Хібіни, Центральний Алтай, Кавказ, Східний Соян, Гімалаї – це далеко не весь перелік гірських масивів, в яких рятувальник встиг побувати. Звістка про звільнення стала для чоловіка справжнім шоком. 17 липня мені було вручено повідомлення, в якому сказано, що служба реформується, міняється там одна назва. В назві частини, і я буду звільнений з роботи рівно через два місяці після цього. Через реформу під скорочення потрапили всі гірські рятувальники, разом 59 людей. Відповідний наказ видало управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Планується, що вже у вересні замість гірської рятувальної частини буде створена нова. На моє місце прийде якийсь хлопчина, випускник Львівського пожежного училища, який там добився, щоб працювати в управлінні. Але в управлінні йде скорочення. І того хлопчину не можуть просто звільнити, бо він воєнізований. Його дають на моє місце. Рятувальники запевняють, всі ці люди далекі від їхньої справи. І допомогти людям у горах, не маючи досвіду, просто не зможуть. А на навчання підуть роки. Майбутніх змін з острахом вже чекають туристи. Те, що зараз відбувається серед туристів, ми спілкуємося вже тиждень, і у нас мозок горить. Десь щось станеться, мене хто мене буде спасати. Реорганізація – вимушений крок, кажуть в обласному управлінні ДСНС. Проходить вона по всій Україні. Ліквідовувати гірську рятувальну частину ніхто не буде, зміниться тільки назва. Повічне проскорочення по процедурі і є двохмісячний термін, на протязі якого буде запропонована посада. Ми вже їм пропонуємо посади і готові запропонувати, хто хоче. Відсотків 90 штат залишився незмінний.
Решта 10% – це керівні посади, і претендувати на них тепер можуть тільки ті, хто має військові звання. Щоправда, серед рятувальників таких немає. Закриваються соціальні ліфти для молодих рятувальників. Вони втрачають мотивацію, вони ніколи не зможуть стати керівниками підрозділу, вони не мають перспективи майбутнього. Ці посади призначені тільки для атестованих, для людей з погонами. Цивільним особам туди зась. Гірські рятувальники Франківщини на такі зміни не згодні і запевняють, будуть через суди вимагати скасування наказу про реорганізацію. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Далі майже сенсація. Українські правоохоронці затримали зловмисника, який розповсюджував вірус Петя-А. Про це повідомили в департаменті кіберполіції. Крім того, слідчим удалося встановити перелік компаній, які використовували послуги айтішника для псевдоінфікування вірусом. Робили ж це, аби приховати свою протиправну діяльність і уникнути штрафів. Хакером виявився 51-річний мешканець Дніпропетровщини. Під час обшуку в нього вдома знайшли комп'ютер, на яких виявили файли зі шкідливим програмним забезпеченням. До розкопок радіоактивного могильника під Кропивницьким причетні місцеві комунальники. Нагадаю, два тижні тому невідомі розкопали там радіоактивний брухт, який поховали 30 років тому. Кому ж належала спецтехніка, якою вирили опромінений метал, і що робили з могильником, дивіться далі. Розкопана земля та гори металобрухту – так виглядав радіоактивний могильник два тижні тому. Залишки промислового обладнання, опромінені цезієм 137, ще наприкінці 80-х вивезли з місцевого будівельного підприємства і закопали. Чіпати їх заборонено щонайменше 300 років, адже фонять вони досі. Щоб розкрити могильник, мисливці за металом застосовували спецтехніку. З місця злочину поліція вилучила ось цей екскаватор, який нелегали поспіхом лишили поруч. Власником даного екскаватора є головний інженер одного з комунальних підприємств міста. Особу дану було задокументовано. Це вже було складено другий протокол за незаконні земляні роботи на території міста Кропивницького. Йдеться про головного інженера комунального підприємства «Універсал-2005» Ігоря Тюріна. У його декларації за минулий рік значиться цей екскаватор. Ціни не трохи більше, ніж у 40 тисяч гривень. Як списана комунальна техніка стала особистим майном чиновника? І чому цей екскаватор опинився на місці розкопаного могильника, ми намагалися дізнатися у самого Тюріна. У поліції за фактом незаконних розкопок ще три тижні тому відкрили кримінальне провадження за завдання шкоди довкіллю. Але поки що нічого не коментують, мовляв, таємниця слідства. Розритий могильник закопали, а в мерії досі не вирішили, куди вивезти радіоактивний металобрухт. Анастасія Старовойт, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. Боротьбу на два фронти одразу ведуть у Чернівцях мистецтвознавці. Вони борються водночас за життя обласного художнього музею і проти байдужості чиновників. Старовинну будівлю і навіть деякі експонати в ній пошкодили дощі. Але ремонтувати музей посадовці не квапляться. Тему продовжують мої колеги. Його називають серцем Чернівців. Подивитися на цю унікальну будівлю з'їжджаються архітектори з усього світу. Але зараз персоналу художнього музею не до туристів. Нещодавні дощі значно пошкодили приміщення. Вода залила і адміністративні кабінети. Текло, от, скажімо, звідси. От тут бачите, тут не до кінця оцей іде наличник. І воно звідси, коли полилося, от саме звідси. А так воно промокало просто якось через стіну. Почало капати зі стелі, на столі я знайшла навіть на паперах пляму. У кабінетах віддає цвіллю, вода дісталася й до музейних фондів. На щастя, старовинні картини не пошкоджені, а ось цьому столітньому пану пощастило менше. Унікальне полотно відомого художника Миколи Івасюка після зливи вкрилося плямами. На його реставрацію тепер знадобиться не один місяць. Воно було спеціально побудовано, тобто все продумане. Це живопис, але він має свою специфіку, як живопис монументальний. Коли це сталося, і взагалі, коли у нас йдуть душі, думаєш, а щоб нас, не дай Боже, не пішов до. Якщо нічого не зміниться, музей може втратити всі унікальні експонати, кажуть мистецтвознавці. Кожного разу я боюся і кожного разу думаю, пригадую, кому я востаннє писала листи і кому ще їх можна написати. Але результату за цими листами, на жаль, немає.
Такими темпами будівля зруйнується. Тому що є проблеми з усім. І з водопровідною системою, і з водостічною системою, з опалювальною системою. В обласному управлінні культури виправдовуються, немає грошей. А якби й були, все одно допомогти музею не можуть. Музей, як від органу управління, залежить від нас, ми керуємо. А приміщення належить міській раді. Десь до 20 мільйонів гривень треба для того, аби відновити його. Доля художнього музею непокоїть екскурсоводів. Саме звідси починається більшість оглядів визначних пам'яток. Та й туристів, охочих побачити одну з найдавніших будівель міста, щороку більше. Туристи зазвичай не підіймають голову, так? Але все-таки шкода, що ми мусимо ховати те, що є зараз на стінах. Тому що з часом це може дійсно відлякати туриста і додати якихось негативних емоцій про Чинівці загалом. Чи знайдуть гроші на ремонт? Чиновники поки що мовчать. Мистецтвознавці ж бояться, що через бюрократичну тяганину про музей просто забудуть. Їм залишається лише стежити за прогнозами синоптиків, коли будуть опади, щоб зустріти їх із ганчірками. Магда Краєвяз, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, телеканал «Інтер», Чернівці. Поблизу Хмельницького таки створять зоокуточок для диких тварин. Міська влада пообіцяла виділити землю. Ще минулого тижня ми розповідали про ентузіаста Сергія Пальохіна, який створив і власним коштом утримує імпровізований зоопарк. Покалічених і знедолених тварин йому привозять волонтери та зоозахисники, а він їх лікує і доглядає. Там єноти, ведмеді, лисиці, лелеки і навіть леви. Але термін оренди землі, на якій розташовано прихисток, спливає наприкінці серпня. Місцева влада каже, упродовж тижня справа зрушить з мертвої точки. Ми зустрічали, ми домовилися, що ми разом будемо співпрацювати по цьому питанню. Ми з ним визначимося по формату цієї установи, чи це буде приватний зоопарк. Або будемо навіть обговорювати варіант створення комунального підприємства. Ми повернемося до цієї розмови, коли буде призначений новий директор КП «Парк і сквер». Я думаю, що це буде на тижні. І далі повідомлення з-за кордону. Останній форпост ісламської держави в Сирії захопили війська Башара Асада. Як повідомила Радіо Свобода, посилаючись на міжнародних спостерігачів, місто Аль-Сухна захопили після артпідготовки та за підтримки з повітря. Урядові війська Сирії вже майже 3 місяці ведуть кампанію з відновлення контролю над територіями, захопленими ІДІЛ. До 1 вересня Сполучені Штати відреагують на висилку з Росії своїх дипломатів. Про це держсекретар США Рекс Тілерсон заявив журналістам після зустрічі з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим на Філіппінах. Якою саме буде реакція, головний дипломат США поки не уточнив. І нагадаю, саме до 1 вересня Москва вимагає від Вашингтона скоротити свій дипломатичний корпус у Росії. Таким чином у Кремлі намагаються насолити Америці за ухвалення Конгресом США нового пакету антиросійських санкцій. З Росією неможливо співпрацювати щодо розслідування Смоленської катастрофи. Про це в інтерв'ю РІА Новості заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващіковський. Він зазначив, що попри усі намагання польської влади протягом 7 років не вдається отримати від російської сторони будь-якої інформації про те, що насправді сталося. На його думку, це більше погіршує взаємини між двома країнами. Нагадаю, 10 квітня 2010 року під Смоленськом розбився польський літак Ту-154. На борту перебували 96 польських високопосадовців, включно з президентом Лехом Качинським. Усі загинули. У квітні цього року польська прокуратура звинуватила у падінні літака російських диспетчерів. Ніхао Джунгво, влада російського далекого сходу, лементує через повзучу окупацію китайцями. Східні регіони РФ переживають збільшення потоку мігрантів із КНР. І з початку року на російську територію прибули понад 400 тисяч китайців, на 15% більше, ніж торік. І це лише офіційні цифри, реальні набагато більші. У російському Радбезі збільшення нелегальної міграції вже назвали загрозою для національної безпеки Росії. І за словами секретаря Радбезу
телевізію РФ Миколи Патрушева. Лише за останні два роки з далекого сходу Росії виїхали майже 2 мільйони росіян. Їхнє місце займають прибулі з Китаю. Як стримуватимуть загрозу, наразі невідомо. Минулого тижня в російській столиці почали з'являтися вказівники китайською. Невдовзі вони з'являться і в Санкт-Петербурзі. А тим часом російський прем'єр-міністр Медведєв порадив росіянам почати освоювати китайську. Північна Корея відмовилася йти на діалоги з Півднем, аби врегулювати конфлікт на Корейському півострові. Міністри закордонних справ КНДР та Південної Кореї провели короткі зустрічі у філіппінській Манілі. За даними південно-корейської агенції Yonhap, представник Пхеньяна відхилив заклик до миру як нещирий. І нагадаю, всередині липня Сеул запропонував Пхеньяну провести переговори щодо зменшення військової напруги на півострові. 5 серпня Радбез ООН схвалив посилення санкції проти КНДР у відповідь на чергове випробування балістичної ракети. У Британії пішли з молотка різдвяні листівки королеви Єлизавети. Унікальна колекція з 35 карток, на яких фото королівської родини, продали майже за 2 тисячі доларів. Королівське подружжя надсилало їх своїм друзям на кожне Різдво протягом 40 років. Із листівок добре видно, як рік за роком змінювалася монарша родина. Найдорожче коштували картки 59-го, 60-го та 61-го. За них виклали майже 400 доларів. Ну, а загалом британці можуть похизуватися не лише королевською родиною, адже вміючи зберігати традиції, вони навіть у глухому селі можуть майже з нічого створити туристичну принаду. У британському селищі Бонсол уже третій десяток років влаштовують курячі перегони. Як годували птахів до змагань і хто з них переміг цьогоріч, зараз дізнаєтеся. On your marks. Keep still. Get set. Go! Хоч у це і складно повірити, проте ці кури – найшвидші серед найшвидших. А тому беруть участь у світових перегонах у британському селі Бонсол. Переможницею стане та, яка за найкоротший час подолає визначений організаторами маршрут. Головне – дорогою не заклювати своїх суперників, інакше дискваліфікують. Публіка від курячих змагань у захваті. Десятки людей приходять підтримати своїх улюбленців. А щоб ті швидше рухалися, до фінішної прямої їх заманюють ласощами. Часто кури можуть просто сісти на доріжці або прямо під час конкурсу влаштувати собі грязьову ванну. І хоч події організовують переважно для того, щоб розважити публіку, багато господарів готують своїх пернатих досить сумлінно. Деякі навіть по кілька місяців. Є люди, які ставляться до цих змагань дуже відповідально. Приміром, уже 2 роки поспіль виграє хлопчик, який справді тренує своїх птахів. Йому лише 10, і щоразу, як ми бачимось, він розповідає про своїх конкурсанток і їхні успіхи. У нього дуже серйозний підхід. Цього хлопчину звуть Джек Олсоп, і цьогоріч він переміг уже втретє. У нього ціла колекція гоночних курок. Думаю, моя курка справді найшвидша у світі. Вона вже побила кілька світових рекордів. Це неймовірно. Курячі змагання – сільська традиція родом із 20-го століття. Місцевий мер відновив її у 91-му. Відтоді перегони проводять щоліта. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». І знову до України. У Скадовську цієї ночі завершився всеукраїнський дитячий фестиваль «Чорноморські ігри». 15-й за ліком найбільший вокальний конкурс країни відновив свою роботу після 4-річної перерви. На гала-концерті побували наші колеги. Гала-концерт зібрав чимало зірок. Їхні виступи чергувалися з піснями конкурсантів. Учасниця дуету «Время і стекло» Надя Дорофеєва згадала, як сама починала свою кар'єру тут, на Чорноморських іграх, 13 років тому. Це безцінний досвід, це можливість виступати на найкрутій сцені з офігенним звуком. Це дуже важливо для будущого артиста, тому що тільки тут, мабуть, можна спробувати те, к чому ти в ітогі прийдеш. Юні співаки діляться враженнями від конкурсу, а їхні батьки – таємницями виховання зірок. Мені сподобалась сцена. Обратили внимание на то, что она поет, на то, что она, в принципе, имеет слух, и шансы запеть у нее есть. И так случилось, что в 4 года мы отправили ее в ансамбль, а чуть-чуть по истечению времени ее взяла к себе и сольно заниматься педагог. Інтрига у конкурсі зберігається до останньої миті. Кожен мріє вибороти гран-прі. Журі було дуже складно обрати найкращого. Дискусія тривала кілька годин. Ми намагалися так
послухати себе вчорашніх, позавчорашніх, послухати себе сьогоднішніх і все ж таки вийти на якесь рішення. Бо ми завжди вважали, що гран-прі має бути консенсусом в журі. Там не було таке, що просто більшість і все. Нарешті далеко за північ оголошують переможця. Гран-прі 15-го юбілейного фестивалю «Чорноморські ігри» завоювала Волошенко Єлизавета. 11 років, місто Херсон. Перемогу Єлизавета отримала, виконавши хіт «Вітні Х'юстон». Подарунок для переможниці – комплект професійного обладнання для вокаліста. Решту учасників теж не обділили. Усі отримали призи. Засновник фестивалю Микола Баграєв радіє, що після довгої перерви фестиваль вдалося відродити. І вірить, що його історія триватиме. Я думаю, що однозначно ми будемо проводити далі Чорноморські ігри. Ми... Думаю, в ближайшее время объявим сроки, и это даст возможность как можно больше времени готовиться детям. И я надеюсь, и в следующем году здесь встретимся в Скадовске на Чорноморських іграх. Всі записи трансляцій цьогорічних концертів можна переглянути на офіційних сторінках фестивалю у соціальних мережах. Там можна буде дізнатися і про старт нового відбору учасників на наступні Чорноморські ігри. Анна Колесник, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини телеканал Інтер. Ну, а в Києві зібрали рекордну кількість двійнят. Напередодні у столиці відбувся фестиваль близнюків. 89 сімей з двійнями і трійнями навіть спільне фото зробили. Батьки з різних міст ділилися історіями, як воно справлятися з кількома дітлахами одночасно, встигати усіх погодувати, а головне – не плутати. На флешмобі побувала Анна Демеденко. Вона більш серйозна, а я ні. А тобі сестрикам допомагають чи? Напевно, я їм допомагаю. Аліна, Кристіна та Влад Кузніцови переконують, живуть дружно. Сваряться тільки через дрібниці і то раз на місяць. Ходять в один клас, а ось хобі в трійнят різні. Кристіна малює, Аліна тяжіє до хімії, а Влад вчиться акторської майстерності. Та найбільше разом люблять гратися зі своїм молодшим братиком. Скільки тобі років? Говорили двоє, потім три, потім искали четвертого. В общем, ми ж не знали, скільки їх буде. Пашко? Ну, перші два роки – це несравнимо ні з чим. Ще діток знаєте? Ні, все. 89 пар близнят та двійнят в одному місці зібрало подружжя Стас і Марина. Коли два роки тому в них з'явилися одразу син та донька, підтримки і порад вирішили шукати у таких батьків, як і самі. Ми організували Facebook-сообщество, і буквально за год у нас стало більше 1400 учасників. Група стала міжнародною, там мами з Канади, Сполучених Штатів, Ізраїля. Ну і, зрозуміло, все українське. Сьогодні присутствують тут мами і батьки з Дніпра, з Одеси, з Чернігова, з Львова, з Харкова, ну, з Києва. Я хотіла двойню. У мене у мужа двойня, ну, он брат, ну, двоюродний теж з двойні. Тому, в принципі, ми не виключали цю можливість. Я була готова. Ну, ні, я була готова до двойні. Коли вона родилася, я поняла, що я була не готова. За статистикою, кожна сота вагітність двійнятами, а ось трійня народжується на кожні 7 тисяч пологів. Найбільше шансів народити подвійне щастя, кажуть лікарі, мають жінки віком від 30 до 40 років та схильні до цього генетично. А ще є думка, що такі діти пов'язані емоційно і відчувають одне одного навіть на відстані. Якщо плаче один, то я вам говорю 1000%, що почне орати другий. За годину зйомок журналістам вже здавалося, що в очах двоїться. Малюки ж в однаковому вбранні нічого дивного ніби й не помічали. Відпочивали та знайомилися з такими ж схожими, як і самі. Наймолодшим учасникам флешмобу – по 9 місяців, найстаршим – по 19. Деякі експерти упевнені, двійня у родині народжується через покоління. Наприклад, якщо мої сестри двійнята, то ймовірність багатоплідної вагітності буде вже у наших дітей. Тетяна, Оксана та Анна Демоденко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер. Новим астронавтом Канади став українець за походженням Джошуа Кутрик. Його прадід емігрував до Канади з Західної України 1910 року. В його родині досі дотримуються українських традицій. У 2000-му Кутрик уступив до лав Збройних сил Канади, набув звання полковника військово-повітряних сил. На посаду астронавта його обрали з майже 4 тисяч претендентів.
І це всі повідомлення. І нагадаю, що випуск о 17:40 сьогодні не буде. Відтак, підсумки дня подивитися вже о 20:00 у подробностях. А ми з вами побачимося вже завтра о 12:00. Бувайте здорові!